Під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в українському військовому керівництві під командуванням генерала Валерія Залужного успішно зберігали в таємниці стратегічне планування оборони Києва. Цей епізод взятий із книги Ярослава Трофімова, головного кореспондента за Wall Street Journal. У той період військове керівництво України підтримувало конфіденційність не лише від російських сил, але й від Вашингтона та численних високопосадовців у адміністрації президента Зеленського, оскільки план дій залужного залишався невідомим навіть для них. Ми песимістично дивилися на те, що Україна витримає частково тому, що українці не ділилися з нами жодними своїми підготовками чи планами, заявив пізніше Ярославу Трофімову, високопоставлений чиновник Пентагону. А підготовка та плани, якими вони поділилися з нами, були військовою хитрістю.